У Великій Британії взялися налагоджувати стільниковий зв'язок та інтернет у селах за допомогою храмів. Англіканська церква дозволила мобільним операторам та провайдерам використовувати шпилі цих споруд. Мовляв, храм є мало не у кожному населеному пункті і зазвичай розташований у його центрі, а це дуже зручно для покриття. Наразі лише на 70% території Британії можна зателефонувати або надіслати смс, а інтернет-зв'язок 4G охоплює менше половини країни.